Ліна Костенко. Я додому пишу нечасто. Я додому пишу нечасто, хоч забралась в таку далечінь. Заважає мені то щастя, то розваги, то просто лінь. Мамо моя, не сумуй, щиру правду тобі скажу, до неправди душа не лежить. Я ніколи в житті не тужу, бо немає від чого тужить. Мамо моя, повір, що не день, то радість нова, що не свято, то щирі слова. В мене друзів багато. Мама моя, не тужи, не спіткуйся на жодній з доріг, не зазнаю в житті образу. Як вернусь на рідний поріг, чи впізнаєш мене відразу? Мама моя, не плач.